Всім привіт! Сьогодні ми з вами подивимось на зарядний пристрій Sunshine SS304Q. Постачається він в ось такій коробці. В комплекті йде сам блок та кабель живлення. Ось такий вигляд має блок. На передній панелі ми бачимо 6 USB-портів, 5 звичайних і один з швидкою зарядкою. Також цифровий дисплей. На задній частині ми бачимо роз'єм для кабеля живлення. А зараз ми підключимо телефон та продемонструємо роботу даного пристрою. Під час зарядки пристрою на дисплеї відображається вольтаж та ампераж. На екрані все видно дуже добре, але якщо дивитися знизу, зображення трішки розпливається. На виході один порт максимально видає 5 вольт і 3,5 ампер. Дуже компактний і зручний у використанні. Була рада поділитися з вами даною інформацією. Пристрій можете замовити за посиланням під нашим відео.